Основний інформаційний вечір нашої області триває, і кожного першого четверга в нашій студії патрульні ексклюзивно розповідають про те, що трапилося на території їх обслуговування минулого місяця. Тож, резонансні дорожньо-транспортні пригоди, нетверезі водії, недисципліновані пішоходи. Усе це, про все це ми будемо говорити наступних півгодини з гостями нашої студії. Роксолана Вавренюк, речниця управління патрульної поліції Хмельницької області, а також Ігор Лижнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод управління патрульної поліції Хмельницької області. Вітаю вас. Вітаю. Ну, власне, перш ніж почати говорити про те, що трапилося саме на території вашого обслуговування, згадаємо ситуацію, яка от така свіжа, нещодавно актуальна трапилася. От на Хмельниччині чоловік лякав перехожих електрошокером. Таке було зафіксовано саме на Ізяславщині. У Ізяславі чоловік просто підходив до дорослих, до дітей, лякав їх, його знайшли. Ним виявився 51-річний хмельничанин, точніше, звідти людина. І, власне, ну, поліцейські склали на нього адмінматеріали. Відповідно, тепер йому загрожує або штраф, або виправні роботи, або громадські, або ж все-таки адмінарешт. То чи є така ситуація типовою саме для міста Хмельницького? І якщо брати останній місяць, чи було щось схоже саме на території вашого обслуговування? До прикладу, за останній місяць таких викликів не надходило, вони на таких фактів не зафіксовано, і кращих їх і не буде, але хочемо наголосити хмельничанам та взагалі гостям міста, що у разі будь-якого правопорушення, якщо вони стали свідком чи учасником, щоб одразу телефонували на лінію 102 та повідомляли про це поліцейських, що пришвидшить затримання такої особи або інших осіб, які вчинили там правопорушення чи злочини. Також хочеться зауважити те, що викликати поліцію також потрібно доречно та вміти це робити. У разі виклику на 102 потрібно назвати свої дані, назвати місце перебування також або місце вчинення цього правопорушення. Якщо є така можливість, то бути на зв'язку з оператором та координувати про будь-які зміни подальшого руху правопорушника. Крім цього, також, якщо є така можливість, запам'ятати якісь особливі прикмети цієї людини, до прикладу, це можуть бути там яскравий одяг, будь-які там татуювання, будь-які шрами. Це також також пришвидшить пошуки цього правопорушника. І також за можливості патрульним потрібно повідомити напрямок подальшого руху. Наприклад, це може бути просто в напрямку іншої вулиці чи в напрямку будь-якого будинку, чи повідомити те, що він там переховується в якомусь там закладі, чи там в будь-якому під'їзді. Це все сприяє тому, щоб цього правопорушника можна було швидко знайти. Угу. Дякую вам за це. Ще от з останніх таких новин актуальних зараз, що штрафи за домашнє насильство хочуть і можуть підвищити у сотні разів. Тобто зараз це 170 гривень, 680, оцей діапазон хочуть зробити від 17 до 68 тисяч гривень. Народні депутати ухвалили вже відповідний законопроект, і він передбачає, що тепер хочуть і військових притягувати не за дисциплінарним статутом, як було раніше, а на загальних підставах. Термін розгляду справ раніше був 3 місяці, зараз 6 буде, і якщо, наприклад, порушника було повідомлено в ті терміни, які були, то можна розглядати справу без нього. То, власне, от питання, чи на часі, власне, от такі зміни, таке трішечки посилення адміністративної відповідальності, і чи часто патрульні поліцейські саме Хмельниччини виїжджають на виклики з приводу домашнього насильства? Взагалі, хочеться зауважити те, що тема домашнього насильства є досить актуальною. Це тема, про яку не потрібно мовчати, ніколи не потрібно залишатися осторонь, будьте просто свідок цієї ситуації чи учасник. Також хочеться нагадати те, що у нас створений новий підрозділ, це Поліна протидії домашньому насильству. Він працює на базі головного управління національної поліції. Туди також відкомандировані наші співробітники патрульної поліції, які виїжджають на такі виклики. Вони спеціалізуються на тому, там у разі прибуття на такий виклик, в першу чергу, в них є відповідна карта ризиків, де вони оцінюють ризик того, чи має жертва ризик того потрапити у домашнє насильство, тобто є там відповідний перелік питань, на які має бути відповідь або так, або ні. У разі, до прикладу, якщо є відповіді на три питання так, це вже є ризик того, що в сім'ї вчиняється насильство. Після того, як таке правопорушення зафіксовано, патрульними складається протокол за статтею 173 прим. 2, направляється до суду. Також патрульні можуть та інспектори з протидії домашнього насильства можуть виносити заборонний припис, який забороняє кривднику наближатися до, наприклад, до місця перебування, місця проживання жертви. І незважаючи на те, чи це він є власник квартири, чи він прописаний в квартирі або в будинку, незважаючи на це все, йому заборонено наближатися, до прикладу, до місця перебування на відповідний
на відповідну відстань. Також хочеться нагадати те, що найбільше у домашньому насильстві страждають діти. І якщо дитина є навіть просто присутня під час домашнього насильства, вона автоматично вже становиться жертвою. Також у нас є відділ зв'язків з громадськістю, у нас управління патрульної поліції, який функціонує та проводить більше профілактичну роботу, аніж таку практичну, спілкуючись там як з школярами, з студентами, з перехожими. До прикладу, нещодавно у нас було відпрацювання поблизу парку Шевченка, де роздавалися інформаційні листівки. Також були листівки, в яких зазначалося план безпеки. До прикладу, якщо ти став або маєш такий ризик стати учасником домашнього насильства. Але найперше, що би хотілося нагадати усім громадянам, це те, що це тема, про яку не потрібно мовчати, і ніколи не потрібно стверджувати те, що б'є, значить, любить, або моя хата з краю, я нічого не знаю. Б'є, значить, значить, це домашнє насильство. Любить – це коли дарує квіти, цілує, обіймає. Тобто потрібно це викорінити з нашого взагалі будь-якої такої, щоб навіть така думка не закрадалася. Це найголовніше. І у разі того, якщо ви стали просто свідком, перехожим, де ви бачите, що там, до прикладу, чоловік там б'є дружину чи шарпає, це все є насильство, про це потрібно повідомляти на 102, одразу буде направлений екіпаж, буде з'ясовано всі обставини, і у разі будь-яких там правопорушень зафіксовано, складено протокол. Власне, питання до вас, то все-таки, якщо посилення цієї адміністративної відповідальності, чи воно вплине на те, що все-таки випадки домашнього насильства, вони стануть трішки рідшими в Україні, зокрема в Хмельницькій області? Напевно, що воно повпливає в певній мірі не тільки на те, що буде менше правопорушень, а й кожен з членів сім'ї задумається, чи потрібно це робити, оскільки чим більше буде штраф, тим більше він буде бити, скажімо так, по сімейному бюджету, тому, можливо, буде спонукати до кращих намірів дарувати квіти за ті кошти, а не виплачувати штрафи. Угу. Ну, власне, домашнє насильство, певно, що є також однією із причин, коли люди хочуть покінчити життя самогубством. Хоча я не кажу, що це основна причина, ні в якому разі, але це, в принципі, може бути однією з причин. От, далі говоримо про самогубство. В січні 27-го в одній з багатоповерхівок міста з 11-го поверху випала 82-річна хмельничанка. Жінка загинула на місці події, власне, обставини зараз з'ясовують. Ну і ще одна така сама подія трапилася також нещодавно, у лютому, у Хмельницькому. На вулиці Трудова з мосту впав чоловік на річку Південний Буг, і він також загинув на місці події. То наскільки така ситуація для нас типова чи не типова для Хмельницького, і наскільки патрульні поліцейські часто отримують виклики саме про те, що людина намагається покінчити життя самогубством? Ну, на щастя, такі виклики дуже рідко трапляються, але було б краще, якби їх взагалі не було. У разі, до прикладу, якщо патрульний прибуває на місце і особа має намір вчинити самогубство, тобто патрульний прибуває вчасно, тому що у разі такого виклика інформується одразу через радіостанцію патрульного, незважаючи на те, чи вже картка вбита, до прикладу, з приводу того, що виклик, тому що оператор кол-центру, він вбиває карточку, яка розсилається на планшети службові. Це лише гається декілька секунд, тоді, коли відлік йде на секунди, патрульним повідомляється це все в радіоефірі, патрульні направляються на місце події, в першу чергу намагаються заспокоїти особу, з'ясувати обставини, інколи поговорити просто по-людськи, незважаючи на те, що там людина стурбована, там чи ще щось, намагаються знайти якусь спільну мову з приводу того, щоб відволікти особу. Якщо, до прикладу, особа йде на контакт, патрульні продовжують комунікувати і намагаються відговорити. Якщо не йде, це має бути така миттєвість, просто встигнути, схопити, до прикладу, якщо це багатоповерхівка, за руку і вдягнути кайданки, так як особа може подіяти собі шкоди чи оточуючим. На щастя, дуже багато викликів таких, коли патрульні вчасно туди прибувають, на такі не дуже хороші виклики, але, незважаючи на це, рятують життя, і таких вже життів десятки за 5 років нашої патрульної поліції. І головне, це потрібно пам'ятати, що життя, воно безцінне, і незважаючи там на будь-який конфлікт, непорозуміння по роботі чи стан алкогольного сп'яніння, яке спонукає до цього також дуже багато таких викликів, це не потрібно жертвувати найдорожчим життям. В тебе так само є мама, тато, сім'я, дружина, дитина. Потрібно жити заради них і пам'ятати, що життя, воно одне. Ще одна недосвідка, приємна ситуація, якщо будемо говорити, це дорожньо-транспортні пригоди. То, власне, якщо брати січень, скільки ДТП трапилося на території вашого обслуговування, які порушники, де найчастіше все-таки ті дорожньо-транспортні пригоди і з яких причин стаються?
Ну, за січень місяць 2021 року було скоєно 167 дорожньо-транспортних пригод, з яких 21 дорожньо-транспортна пригода – це з потерпілими, в яких одна особа загинула та 21 отримала травми різного ступеня важкості. Це говорить про те, що майже кожного дня одна людина отримує травми за причин, да, порушення правил дорожнього руху. Якщо ми говоримо по часу, то найбільше дорожньо-транспортних пригод відбувається в вечірній час, це з 16 години по 19 і в п'ятницю. Найбільше дорожньо-транспортних пригод – це є недотримання безпечної швидкості, перевищення швидкості, недотримання дистанції, порушення правил маневрування, а саме перестроювання з одної смуги руху в іншу і порушення правил проїзду перехрестя. Якщо взяти порушника, це віком від 35 до 42 років основна маса водіїв, які порушують правила дорожнього руху. І найбільше, скажімо так, в ДТП, якщо взяти 21 особу, яка отримала травми різного ступеня, то з них 10 людей – це пішоходи. Угу. Знаєте, в нас, от, власне, останнім часом активно вже триває будівництво доріг. Траса М-12 вже в досить гарному стані, траса М-03, Р-48, якщо не помиляюся, також скоро буде в гарному стані. То чи сприяє це тому, що водії там женуть? І, відповідно, швидкість може бути однією з причин дорожньо-транспортних пригод. Чи все-таки це не впливає на аварійність саме на цих ділянках дороги? Ну, найбільше дорожньо-транспортних пригод якраз відбувається за перевищення швидкості та порушення правил обгону на цих автоділянках, оскільки водії при хорошому покритті, вони рахують, що можуть перевищити швидкість, відповідно, виїжджають на смугу зустрічного руху під час обгону. А якщо велика швидкість, то, відповідно, настають великі наслідки від пошкодження автомобілю, відповідно, і травмуються. Окрім того, також є основною причиною – це те, що зменшити, да, травмування, не використовують пасивні заходи безпеки, а саме паски безпеки. Певно, що розмови по телефону теж на останнє місце. Це так, одна із причин, оскільки вона відволікає учасників дорожнього руху. Тим більше, якщо взяти сам січень, погодні умови, швидко темніє. Відповідно, проїзна частина, перепади температури, може бути там о 5-й годині ранку ожеледиться, а в 9-й вже відлига. Відповідно, гальмівний шлях буде збільшуватись або зменшуватись, і водії це також повинні враховувати. Ну, власне, за січень розглянемо кілька дорожньо-транспортних пригод, які трапилися, і розуміємо, що ожеледь, як ви говорите, відлига, і все це в один день теж одна з причин. То, власне, оця дорожньо-транспортна пригода трапилася на Вінницькому шосе 19 січня. То, власне, пане Ігорю, що там відбулося, і чи є там потерпілі, і що взагалі трапилося? Це була дорожньо-транспортна пригода, саме водій автомобіля «Фіат Добло», рухаючись по проїзній частині вулиці Вінницьке шосе, допустив наїзд на пішохода, яка перетинала проїзну частину поза межами пішохідного переходу. От. Ну, на даний час проводиться перевірка, встановлюються обставини, оскільки деякі свідки вказують, що вона йшла і по пішохідному переходу, то зараз проводиться розслідування Хмельницьким районним управлінням поліції. Угу. Маємо ще одну ситуацію. Вона трапилася на вулиці Бандери. Ця ситуація була 12 січня. То що тут трапилося і чи вже всі обставини дорожньо-транспортної пригоди відомі? Що принаймні відомо патрульним поліцейським? Тут відбувся наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину по регульованому пішохідному переходу. Також на даний час проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини. Тобто одною, опять же, з причин – це порушення правил дорожнього руху, проїзду пішохідних переходів, а саме пункту правил 18.1 учасником водієм. Також на даний час будуть проводитись ряд заходів, встановлювати обставини, і далі буде прийматися рішення про самому факту кримінального провадження. Ми говорили про ділянки дороги, такі як траса, які в вашому обслуговуванні, не говорили ще про місто. Чи можна в місті виділити найбільш аварійні ділянки, де трапляються дорожньо-транспортні пригоди? Ну, якщо ми говоримо про наїзди на пішоходів, то це ті ділянки, такі як проспект Миру в районі магазину Вінницьке, вулиця Шевченка в районі міської лікарні і вулиця Кам'янецька в районі Лебідь-Плази, оскільки пішоходи нехтують правилами перетину проїзної частини, а саме переходять ділянку, де це заборонено. Угу. Давайте далі про 130 статтю. Кожного разу, коли ви приходите у цю студію, ви завжди говорите про те, що сподіваємося, що наступного разу, наступного четверга, першого кожного місяця, коли ми прийдемо, ми зможемо вас потішити статистикою, що все-таки п'яних за кермом менше. Січень – це місяць, коли в нас було дуже багато свят. Роксолано, то чи зменшилася все-таки, чи збільшилася кількість п'яних за кермом і найчастіше де все-таки ловити?
Статистика п'яних за кермом незмінна, вона в середньому тримається на такому самому рівні. До прикладу, в січні таких водіїв зафіксовано 119. Переважна більшість – це водії вчинили правопорушення вперше протягом року, але також є 19 водіїв, які повторно протягом року це зробили, 3 водії, які двічі повторно протягом року, та є один водій, в якого зафіксовано стан сп'яніння після дорожньо-транспортної пригоди. З приводу, є така окрема статистика за 2020 рік, у нас виокремлені марки автомобілів, які найчастіше траплялися патрульним на підпитку. Це перше місце займає водій ВАЗу, друге місце – Део, третє – Фольксваген, четверте – БМВ і п'яте – ЗАЗ. Ми не хочемо ніякому разі там виокремити там, чи підрівняти під одну лінію всіх там водіїв, але така статистика, так співпало, ми підрахували цю кількість, тобто, ну, така вона є статистика. Ми ні в якому разі це не клеймо. Якщо ти, до прикладу, водій ВАЗу, це не означає, що водії будуть зупиняти саме ці транспортні засоби. Така статистика, вона говорить сама за себе. Крім цього, хочеться нагадати з приводу того, що норма алкоголю становить 0,2 проміле, все, що вище, це означає те, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Також вже більше року наші водії, наші патрульні розшукують водіїв та притягують до відповідальності за стан наркотичного сп'яніння. Кабінет освідування знаходиться в Скарженцях. Можливо, трішечки нам незручно, тому що далеко вести водіїв, але така вже ситуація є. Добре, що взагалі притягуються такі водії, адже також основною з причин дорожньо-транспортних пригод це є керування транспортним засобом на підпитку, як в стані алкогольного, так і наркотичного сп'яніння. З приводу того, чи стали більш дисциплінованіші наші водії з приводу там відповідальності статтею 130, так я сказала, вже вона незмінна. Типовий портрет правопорушника – це чоловік 35-40 років приблизно, але, незважаючи на те, жінки також трапляються як у алкогольному сп'янінні, так і в наркотичному сп'янінні, це не є виключенням. Руслан, власне, от січень, якщо брати, то в нас принаймні до 8 січня ще були свята, з 8 до 25 ми мали локдаун, там, де, по суті, були закриті розважальні заклади, і так вони і закриті, якщо брати загальнонаціональний карантин. І ви завжди говорили про те, що найбільше п'яних все-таки ловити біля розважальних закладів, коли люди, відпочивши вже, добряче відпочивши, якщо так вже говорити, збираються їхати додому і роблять це, не користуючись послугами там, чи друга, чи, можливо, таксі, а все-таки самі. То от зараз, коли все було закрито, теж сама ситуація, там саме ловити? На жаль, статистика, так як я сказала, незмінна. Можливо, через те, що, незважаючи на те, що закрилися розважальні заклади, є там різні там гості, свята, застілля, можливо, через це така статистика, тому що сказати, що вона зменшилася, я не можу сказати, вона залишилася незмінною. Водії, як ви сказали, їм краще сісти за кермо. Це в кращому випадку, що патрульні складуть на них протокол. В найгіршому випадку це можна завдати травм не лише собі, а іншим учасникам дорожнього руху, які йшли у цей час, до прикладу, проїзною частиною переходили дорогу, прямуючи додому з роботи. Можливо, просто хтось їхав на зустріч, розминаючись, у цей час водій заснув там, чи просто не зреагував на зміну дорожньої обстановки. Тобто є різні ситуації. Інколи краще попросити товариша, до прикладу, чи просто залишити цей транспортний засіб там, де ти його поставив до того, до застілля і сісти або в тролейбус, або в маршрутку, або якщо є така можливість викликати службу таксі. Зараз у нас в таксі є послуга тверезий водій, які доставлять твій транспортний засіб у будь-яку точку Хмельницького. Тобто це все дуже багато варіантів, як можна вийти з цієї ситуації. Не обов'язково сідати за кермо в стані сп'яніння і рухатися там, незважаючи на те, чи тобі треба проїхати там 3 будинки, мені там треба проїхати, до прикладу, 2 вулиці. Різні є такі причини, які шукають водії, самі собі виправдання, але це не виправдання, незважаючи на те, чи тобі потрібно на сусідню вулицю проїхати, чи на інший кінець Хмельницького. Угу. Давайте розглянемо кілька ситуацій. Перша ситуація трапилася на вулиці Зарічанській. Патрульні там зловили водія, затримали. Як виявилося, потім був в стані алкогольного сп'яніння. Руслану, вам слово, то, власне, як затримали водія і що було далі? А дана ситуація трапилася 11 січня, близько 2 години ночі. Патрульні помітили на вулиці Свободи автомобіль «Опель», водій якого порушив правила дорожнього руху після подання сигналів про зупинку, тобто світлових сигналів та звукових. Водій лише прискорився, розпочав рух по зустрічній смузі, рух на червоний сигнал світлофору. Патрульні дали йому вимогу, і вже на вулиці Зарічанській даного водія було заблоковано та зупинено. Водія було затримано під час огляду на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав
2,09 проміла, це у 10 разів перевищує допустиму норму. На водія склали відповідні матеріали, це такі як протокол за частиною 1 статті 130 керування транспортним засобом в стані сп'яніння, протокол за статтею 122.2, це невиконання вимог про зупинку, та постанова за частиною 2 статті 122, це невиконання сигналів світлофора, а саме проїзд на червоний. Крім цього, водія було вилучено посвідчення водія, відсторонено від керування та евакуйовано автомобіль на арешт-майданчик. Певно, цей водій зібрав такий букет адмінпротоколів і все, що можна було. Ви вже говорили про те, що 130 стаття передбачає не тільки тоді, коли водій кермує в стані алкогольного сп'яніння, а й тоді, коли наркотично. Давайте ще одну ситуацію розглянемо. Це було на вулиці Холодноярців. Вам слово, що трапилося тут, що знайшли у водія? Дана ситуація сталася 24 січня. На вулиці Холодноярців патрульні зупинили автомобіль Toyota під керування 24-річного водія. У ході спілкування з чоловіком інспектори виявили у нього, вибачте, явні ознаки наркотичного сп'яніння, також це й підтвердив висновок лікаря, після чого під час поверхневої перевірки автомобіля та особи було виявлено поліетиленовий згорток з подрібленою речовиною зеленого кольору. А на місце події для з'ясування всіх обставин, тобто встановлено, що це за речовина, встановлена винуватість водія, викликано слідчу оперативну групу, а також складено на водія протокол за частиною 1 статті 130, а саме керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Ну, власне, давайте ще одну ситуацію розглянемо. Вона трапилася на вулиці Київській. Говоримо про те, що от ви казали вже, що буває, що водії вже не мають права керувати, бо суд забрав, наприклад, ті самі права, все-таки сідають і керують, при тому, що вже, можливо, раніше їх зловили патрульні і оштрафували за 130 статтею, вони знову так роблять. То чи така степова ситуація і що трапилося тут? 13 січня близько 2 години ночі на вулиці Київській патрульні зупинили транспортний засіб ВАЗ. З транспортного засобу був відчутний різкий запах алкоголю. Інспектори встановили явні ознаки алкогольного сп'яніння у водія. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння як на місці зупинки, так у лікаря-нарколога водій відмовився. Крім цього, під час перевірки документів водій пред'явив патрульним посвідчення водія, яке містило ознаки підробки. А саме, перевіривши документ за інформаційно-пошуковими базами, було встановлено, що такого документа не існує, а за наявною серією та номером зареєстрований документ зовсім на іншу особу. Крім цього, як з'ясувалося далі, після встановлення особи, те, що водій вже двічі протягом року притягався до цієї відповідальності, він є позбавленим права керування і далі сідає за кермо. Транспортний засіб патрульні одразу евакуювали на арешт-майданчик, на водія склали протокол за частиною 3 статті 130, також постанову за частиною 4 статті 6, це те, що він керував позбавленим, а також викликали на місце слідчу оперативну групу для встановлення, чи дійсно посвідчення водія є підроблене, чи ні. Угу. Пане Ігорі, чи є однією з причин те, що водій в стані алкогольного сп'яніння, коли він винний, наприклад, вчинені дорожньо-транспортні пригоди і тікає з місця події? Ну, такі випадки також трапляються, оскільки на сьогоднішній день за січень місяць було скоєно 35 дорожньо-транспортних пригод, в яких водії залишили місце пригоди. З них 30 водіїв розшукані, по 5 проводяться подальші розшукові дії, встановлюються ці водії. Також одна із причин, як вказують свідки пригоди, да, які там бачили дану подію, дуже часто стверджують про те, що водій був в нетверезому стані, або чути було запах алкоголю від нього. Також є випадки, коли ми встановлюємо цього водія, проводимо йому медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння, і дані факти підтверджуються, відповідно складаються адміністративні матеріали за статтею 130 «Керування в нетверезому стані». Також, якщо взяти саму статистику дорожньо-транспортних пригод зі з'їздом, то в більшості випадків водії хочуть уникнути відповідальності або, скажімо, сховати свої дії. Тобто полірують автомобілі, проводять відновлювальний ремонт різного виду. Також, як показує статистика, відсутні поліси страхування або, будучи вже позбавленим посвідчення водія, не маючи права керування або не отримували таке посвідчення водія. Чому не варто тікати з місця події? Бо в будь-якому випадку його встановлять і будуть складені відповідні адміністративні матеріали. І основна причина – це те, що якщо водій залишає місце дорожньо-транспортної пригоди, то відповідно не буде відшкодування завданих ним збитків третім особам страхової компанії згідно полісу цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Оскільки страхова відшкодує, потім має повне право в порядку регреса виставити позов про відшкодування завданих збитків. А скільки в середньому часу потрібно, аби розшукати автомобіль, і чи це реально зробити в той же день, коли трапилася дорожньо-транспортна пригода?
Ну, дуже важко сказати, чи це можливо зробити в той же день, оскільки бувають різні випадки, потрібно проводити ряд різних заходів. Все залежить від того, яка інформація є першопочаткова. От якщо взяти саму статистику, то найбільш потрібно, да, більша кількість водіїв розшукується на протязі від доби до трьох. Угу. Тобто, якщо водії, свідки там безпосередньо вказують номерний знак автомобіля, автомобіль не перепроданий по дорученнях, да, там, чи просто хтось не взяв керування, то, відповідно, ми його знаходимо там дуже часто, на протязі там півгодини складаються відповідні матеріали. У нас дуже мало часу залишається. Давайте все-таки ще поговоримо про труками. Розуміємо, що січень, ну, нарешті, певно, що зима все-таки потішила нас справжніми такими снігами і трішечки морозами, то знаємо, в таких умовах працюють руками чи не працюють руками, і яка відповідальність, і де зараз ви стоїте, до прикладу, ті самі траси, що й обслуговували, і місто, чи все-таки додаються нові ділянки? Розташування лазерних приладів не змінюється. Це автодорога М12, Н03 та місто Хмельницький та східний під'їзд до міста. Крім цього, хочеться нагадати відповідальність за порушення швидкісного режиму на порушення на 50 км на годину, це відповідальність 255 гривень. За порушення на 50 км на годину – це 510 гривень. Крім цього, хочеться нагадати відповідальність по частинах. Це частина 1 статті 122 та частина 3 статті 122. З приводу швидкісного режиму, неодноразово ми наголошували те, що це є основною причиною дорожньо-транспортних пригод. Також хочеться нагадати, що патрульні здійснюють вимірювання швидкості на найбільше аварійно насичених ділянках дороги та з найбільшою концентрацією дорожньо-транспортних пригод. З приводу того, чи змінилася статистика, вона трішки впала, можливо, через те, що були такі несприятливі погодні умови, по-перше, для вимірювання швидкості руху транспорту, по-друге, трішечки, можливо, водії переживали через своє життя та здоров'я, не рухаючись там, до прикладу, у ожеледицю там, чи у сильний снігопад. Хочеться нагадати також те, що у труками є різні режими для налаштування, це може бути і нічний режим, також з приводу погодних умов, але патрульні для того, щоб унеможливити будь-яку похибку лазерного приладу, вимірюють лише у сонячну та сприятливу погоду. Також є лазерний прилад рукам не вимірюється при температурі більше ніж мінус 10. Це все для того, щоб унеможливлювати будь-яку похибку. У разі притягнення водія до відповідальності, він може безперешкодно оглянути відео з самого лазерного приладу. Там є маленький екранчик, де зазначається номерний знак автомобіля, зазначається швидкість, з якою рухався водій. Тобто це все можна ознайомитися на місці без проблем. У разі там незгідності водія з даною постановою, він також може її оскаржити. Ніхто цього не забороняє. Оскаржувати можна у безпосереднього керівника або через суд. Але найперше, що потрібно розуміти, це те, що порушення швидкісного режиму тягне за собою дуже негативні наслідки. І це, в першу чергу, потрібно розуміти те, що це безпека як твоя, так і твоїх пасажирів. Угу. Я дуже перепрошую, ми мали ще говорити про пішоходів. На жаль, вже ефірного часу немає, але два слова дуже коротесенько про 178 і 175 статті. Чи вплинули все-таки отакі снігопади і морози на те, що люди вже не вживають алкоголь там, де заборонено, у громадських місцях, і також не палять там, де також заборонено? Ну, взагалі, така статистика більше змінюється в весняно-літній період, тому що 178-ми – це поява в п'яному вигляді та розпивання. Люди часто дозволяють собі в парках, скверах, зонах відпочинку взяти якийсь там алкогольний чи слабоалкогольний напій та розслабитися, так би мовити. У зимовий період трішки холодно сидіти на лавочці, більше люди сидять у себе вдома, там також є випадки, коли це є куріння та розпивання алкогольних напоїв в під'їздах, на дитячих майданчиках. В основному дуже багато є викликів на лінію 102 від небайдужих громадян, які телефонують, повідомляють місце перебування цих осіб, конкретні там якісь опис цих осіб. Патрульні одразу приїжджають на місце. В першу чергу проводиться профілактична бесіда. У разі припинення правопорушення це може все і завершитися профілактичною бесідою. У разі, якщо громадяни не згідні з правопорушенням або продовжують його вчиняти, патрульними складаються постанови, направляються до суду або самостійно складаються та притягуються до відповідальності. З приводу статистики, 178-х – це поява в п'яному вигляді, а також розпивання алкогольних напоїв. Таких матеріалів складено більше 200, а з приводу куріння, то таких матеріалів складено більше 100. Статистика по курінню незмінна у будь-який сезон. Можливо, це зв'язано з тим, що нашим громадянам настільки хочеться курити, що це потрібно робити саме у громадських місцях, саме на дуже часто це
зупинки громадського транспорту поблизу магазинів, банкоматів, у під'їздах також, як я наголосила дуже часто. Але ну, в першу чергу проводяться бесіди патрульними, у разі невиконання таких вимог складаються постанови. Роксолана Вавернюк, речниця управління патрульних міліцій Хмельницької області, а також Ігор Лижнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції Хмельницької області. Дякую вам за те, що ви сьогодні завітали. У другій частині ми говоримо про хмельницький молодіжний, то чи насправді наше місто є таким і чи цього року братиме участь у конкурсі «Молодіжна столиця України». Про все це говоримо у другій частині. Отож, не перемикайте, буде цікаво.